Його насильно виймають з швидкої. Ось люди, які це роблять. На якій підставі ви його забираєте? Його затримали у транзитній зоні Одеської області. Він пробував маршрутці, його зупинили, розвернули і сказали, що він поїхати не може. Він сказав, що якщо не може, то добре, і повертається додому. Тоді вони сказали, що він вже нікуди не повертається, і вони їдуть у ТЦК. Сашко настоював на тому, щоб йому виписали повістку, і щоб він був доставлений до ТЦК за місцем його реєстрації, але його не послухали і доставили у ТЦК до Тарбунари спочатку. Він встиг написати мені повідомлення щодо цього, а потім зв'язок із ним зник. Я подзвонила вже до ТЦК Білгород-Дністровського, поїхали туди особисто. Він 2 доби був закритий у ТЦК і без зв'язку. Мені сказали, що він вже пройшов медичну комісію, але він її не проходив. Їх залякували. Коли він скаржився на свій стан здоров'я, ніяких дій, ніякої допомоги йому не надавали. Коли сказали, що доставляються до Вінниці, ми поїхали за автобусом за ними. На місце збору перед відправкою на автобусі до Вінниці викликали карету швидкої допомоги і поліцію, щоб написати заяву щодо викрадання людини і отримання без зв'язку із рідними. Паспорт також у нього забрали одразу. У нього була задишка, у нього було болі у серці. Лікар швидкої вийшла до військових і сказала, що наполегливо рекомендує доставити його до лікарні. Після цього військові виштовхали його із карети швидкої допомоги, прямо із кушетки, не дивлячись на те, що я намагалася їх зупинити. Його насильно виймають з швидкої. Я прошу це зафіксувати. Ось люди, які це роблять. Ось. Вітаю. Чому не устраювати це? На якій підставі ви його забираєте? На якій підставі ви його забираєте? На якій підставі ви його забираєте? Стой, пацани, мені плохо, ви що? Його нельзя транспортировать, ну люди добрые, врай его отправлять в больницу. Мы тоже будем, я не поеду, стой, я не могу. Ребята, он не будет стоя ехать с таким диагнозом! Сейчас найдем мир. Вот бессовестный. Так, все. Что же вы делаете? Зачем вы это делаете? Разом із мною тащить. А, вони кажуть, не устраивайте цирк. Тобто людина лежить на кушетці швидкої допомоги, йому обкололи, кажуть, везти в лікарню, вони кажуть, не устраивайте цирк. Він дуже високий, сердечку важко кров качати, і він постійно втрачає свідомість. Тобто із таким діагнозом і запамороченнями це не просто небезпечно для його здоров'я і для його життя, а небезпечно і для тих, хто буде із ним на війні. Зараз він наразі знаходиться у учбовій частині. Якимось чином у нього на руках зараз є документ із його підписом, який він не підписував. І цей документ каже про те, що він давав згоду на військову службу. Але єдиний документ, який він підписував першого ж дня, як був доставлений до ТЦК, що він згоден на обробку його облікових даних, тобто підробку документів. До цього у нього не було жодної повістки, він не отримував, і до військкомату він не ходив. Його даних там до цього не було. Музикант, він працює в українському кінематографі. Ми давали багато концертів волонтерських, благодійних, концертів, які були направлені на збір коштів для ЗСУ. Він не ухилянт якийсь, просто згідно його фізичного стану і медичного діагнозу, зрозуміло, що він більш корисний і у кіно, і у музиці, і у волонтерстві, аніж на війні. Ось. Вітаю. Чому не устраювати це? На якій підставі ви його забираєте? На якій підставі ви його забираєте? Такі дії кваліфікуються дуже просто як незаконне позбавлення волі людини. Це стаття 146 Кримінального кодексу України, і відповідальність досить серйозна і може загрожувати навіть позбавлення волі. Також це може бути перевищення службових повноважень. Законом передбачено тільки один варіант. Це вручення повістки, яка заздалегідь заповнена, тобто не заповнена на ходу, і все. Тобто будь-яких інших заходів впливу ТЦК
не мають. Ось, відповідно, будь-які дії, пов'язані з тим, що когось там викрадають там, на вулиці, в автобуси, в машини, там, тримають незаконно, ну, зрозуміло, це все незаконно і це все не передбачено жодними нормативно-правовими актами. Якщо навіть працівники ТЦК перебувають разом з поліцейськими, поліцейські можуть, наприклад, мати повноваження попросити людину пред'явити документи. Кодексом передбачено можливість доставлення до ТЦК працівниками поліції лише з метою складення протоколу. Він повинен проходити ВЛК там, де він стоїть на обліку. Ось не можуть ось так просто зненацька тебе направити на будь-який ВЛК в Україні, будь-який ТЦК України. Це не передбачено законом. Якщо він не ставив свого особистого підпису чи добровільної згоди, це вже 358, підроблення документів, також кримінальна відповідальність. Якщо особа є військовозобов'язана, в неї є відповідно обов'язки щодо там військового обліку. Вона повинна подавати, оновлювати свої дані про стан здоров'я, про освіту, про роботу. Якщо вона приїхала навіть на більш ніж на 7 днів, просто приїхала навіть теоретично на відпочинок на більш ніж 7 днів, ви повинні стати там на облік. Це все дотримання правил військового обліку. Але законом передбачено недотримання, відповідальність. Таким чином, якщо цього не дотримується, за це є відповідна відповідальність, штраф. За новим наказом 402, тому що на днях буквально він ось 4 травня у нас є зміни, по даній хворобі він є особа, яка може проходити службу підрозділу забезпечення в ТЦК, в тилових частинах, логістичних і так далі, але не на не в зоні бойових дій, не безпосередньо там, да, виконувати бойові завдання. Стан здоров'я не дозволяє це робити. На жаль, часто і, на жаль, дійсно ВЛК не враховує всі проблеми зі здоров'ям, тому в нас багато кейсів, на жаль, щодо оскарження ВЛК, щодо мобілізації незаконної і так далі. І все більше і більше. З утра до вечора я можу показати свій телефон. У мене просто та кожні 15 минут, мабуть, зараз там теж хтось дзвонив, поки я тут розказую. Кожні 10 минут 15 дзвонки. Я думаю, що неможливо відчувати мотивацію до бою, якщо тебе туди пихають сили. Неможливо відчувати мотивацію, коли ти бачиш несправедливість і беззаконня.